Робити зробити. Звичайно, я 100% підтримую наших депутатів, тому що без дорог це не буде ні швидка допомога, це не буде 60 година доїзду. Проблема колосальна. Березня-Рівський район, 60 кілометрів всього-навсього, а нам треба їхати 3 години. Тобто це, і це не тільки так, направлення Баштанка, Новий Буг, Казанка, те ж саме. Направлення до Манівка, Врадівка, Криве Озеро, те ж саме. Дорог нема. Тому ніхто не говорить, що ми приймаємо зараз наші 4 госпітальні округи, завтра вони запрацюють. Створиться госпітальна рада і робить перспективний план на 5 років. І ви пишете, вибачте, якщо взяти Березнігаватське, до Березнігаватське до Баштанки 40 кілометрів, але дороги нема. І поки тої дороги не буде, проблема колосальна. На сьогоднішній день в Березанці нема анестезіолога, нема роддому. У Снігирьовці нема анестезіолога. Там теж проблематично. Треба вести місце мотори. Це все робиться, тільки його треба на сьогоднішній день узаконити, щоб у нас ці госпітальні округи були. А тоді вже по своєму плану прописувати. Поки не буде дорога між Березнігаватим і Баштанкою, яка буде мова заробити цього госпітального округа 100%? Не буде такої роботи. Тому ми ці плани повинні прописувати. І міністерство нам говорить, що вони готові. Допомога фінансово в створених госпітальних округах. Не секрет, не можна депутатів, прийшла субвенція для області на придбання стаціонарного ангіографа. Субвенція в розмірі там 4 800 000. Але по постанову вимога до цього створений госпітальний округ. Госпітального округу у нас нема, кошти використати ми не можемо. Ні. Якщо б ми взяли і добавили кошти, ми все одно не можемо його купити. Нам проще за свої кошти його купити. Ні, лишні кошти в державі нема. І розкинути тим, що нам дають, теж не потрібно. Матеріальна технічна. Давайте думайте, чуть-чуть ще. Матеріально-технічна база. Значить, аналізуючи на сьогоднішній день матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я, я вам можу сказати, що більш-менш відповідає це заклади охорони здоров'я міста Миколаєва, це Вознесенська центральна районна лікарня, це Первомайська міська багато профільна лікарня. Всі інші заклади не відповідають тим вимогам сучасним для надання хірургічної акушерської допомоги. Що хочу сказати? Для того, щоб привести відповідність цю базу, ми повинні що? Є субвенція державна, звичайно, вона недостатня, далеко недостатня. Є місцевий бюджет. Місцевий бюджет теж не бездонний. І взяти туди на все кошти теж неможливо. Тому госпітальний округ дає нам право зібратися і рішити, що в такій-то лікарні буде хірургічне відділення. І всі три пучка, всі кошти, які ми тратимо окремо для себе і купляємо там. Тут курс оксиметр, там кислородний концентратор, я розписую це на всю країну, що ми купили кислородний концентратор. А це мізер, це нічого. Консолідація трьох бюджетів на одне хірургічне відділення. Можна підняти, покупивши його і технічне оснащення, і придбання обладнання? Можна.